Казка «Малюк і Карлсон» і сьогодні для багатьох залишається улюбленою. Музичну інтерактивну казку за одноіменною дитячою книгою Астрид Лінгрет мали змогу побачити і херсонські хлопчики та дівчатка. Виставу профінансувала Королівство Швеція. Дітська культура нам, я думаю, нам всім дуже близька. В Швеції ми приймаємо дитячу культуру дуже серйозно. Мені буде дуже цікаво подивитися на цей спектакль. Я сподіваюся, що ми можемо продовжити співробітництво теж з театром, показати це, як було сказано в інших містах. Що може бути приємнішим дитячий театр? Що може бути приємнішим радувати дітей, пригласити в театр, показати, розказати їм? Я думаю, що це, времена України переживають не самі прості, тому приємно, що можна знайти такі позитивні моменти, як сьогодні, коли радує дітей. Швеція і Херсонщина вже мають план роботи на найближчий час. Зокрема, у галузі медицини, культурні зв'язки – теж важливий етап співпраці двох країн. Через вибудову, через культурні зв'язки у нас є сьогодні певний план дій щодо і подальшого економічного співробітництва. І сьогодні, завдяки підтримці, і ми розраховуємо на подальшу підтримку. І через культурні зв'язки, через Малюка і Карлсона, через економічні зв'язки і так далі, ми зможемо зробити щось краще нашим громадянам. Швеція, як і Литва, і ще декілька країн є ближчими друзями сьогодні України, тому що вони нам допомагають робити перші європейські кроки у наше майбутнє у європейській спільноті. Ми маємо порозуміння, маємо таку велику підтримку з боку Швеції. Ідея проведення вистави народилася торік, тож в майбутньому з цим проєктом актори Херсонського театру будуть гастролювати Україною. Ми втілили проєкт, який народився в минулому році під час фестивалю «Чорноморські ігри». Ми познайомилися з паном послом і проговорили про можливу спільну співпрацю. І от спільна співпраця за підтримки почесного консула Карла Стурена ми її швидко реалізували. Режисером-постановником і автором інсценізації виступила Катерина Слажнева. Художником-постановником – заслужений художник України Ольга Гоноболіна. Наостанок сторони обмінялися подарунками. Надзвичайний і повноважний посол Королівства Швеція в Україні отримав диплом фестивалю «Мельпомена Таврії». У свою чергу Мартін Хахстрюм передав дитячі книги Херсонській обласній дитячій бібліотеці імені Дніпрової Чайки.